Уявіть зал чужого палацу, де після кількох місяців війни нарешті укладають мир. Посли зачитують умови договору, правителі обмінюються клятвами, війська мають залишити захоплені землі, а торгові шляхи знову відкриються. Проте одного підпису на пергаменті недостатньо. Перед від'їздом переможений правитель залишає при чужому дворі свого сина. Можливо, хлопчикові лише 10 років. Його вдягають відповідно до високого статусу, йому обіцяють належне виховання та безпеку. Формально його можуть називати гостем або почесним вихованцем. Насправді ж дитина стає живою гарантією того, що її батько дотримуватиметься домовленостей. Так виникали заручники миру. Люди, чиє життя мало замінити міжнародні суди, дипломатичний контроль і механізми виконання договорів, яких у давньому та середньовічному світі просто не існувало. Сьогодні слово «заручник» зазвичай асоціюється з людиною, яку силоміць утримують у замкненому приміщенні. Політичне заручництво в минулому часто виглядало значно складніше. Заручник міг жити у палаці, брати участь у бенкетах, навчатися разом із дітьми правителя, їздити на полювання та навіть отримувати військову підготовку. Його могли оточувати слуги, наставники й охоронці, а зовні таке життя іноді майже не відрізнялося від становища знатного гостя. Існувала лише одна важлива різниця. Заручник не міг залишити чужий двір за власним бажанням. За показною гостинністю приховувалася зрозуміла погроза. Якщо його родина порушить угоду, відмовиться платити данину, підтримає повстання або знову почне війну, наслідки можуть торкнутися саме його. Чому правителі віддавали ворогам власних дітей? Тому що система працювала лише тоді, коли заручник мав справжню політичну цінність. Далекий родич, слуга або маловідомий придворний не могли змусити короля відмовитися від нового походу. Натомість син, брат чи спадкоємець уособлював майбутнє всієї династії. Передаючи таку людину іншій стороні, правитель фактично залишав частину власної влади в руках ворога. Він демонстрував, що вважає угоду настільки важливою, що готовий ризикувати долею своєї родини. У світі без постійних посольств, міжнародних арбітражів і зовнішніх гарантій договори трималися переважно на особистих клятвах, родинних зв'язках, шлюбах та страху перед наслідками. Підпис на документі можна було заперечити, а клятву порушити. Життя спадкоємця було значно переконливішим доказом серйозності намірів. Заручників використовували ще в античному світі. Римляни після перемог часто вимагали від підкорених народів дітей правителів або представників найвпливовіших родин. Це мало гарантувати виконання договору, сплату данини та політичну покору. Однак римляни швидко зрозуміли, що заручника можна використовувати не лише як засіб тиску. Молодий князь, який роками жив у Римі або Константинополі, вивчав латину чи грецьку мову, спостерігав за роботою імператорського двору, знайомився з армією, законодавством і системою управління. Він заводив друзів серед місцевої знаті, переймав звичаї імперії та поступово звикав дивитися на світ очима своїх господарів. Коли така людина поверталася додому, вона могла стати зручним союзником. Рим отримував правителя, який знав імперську культуру, розумів її інтереси і часто підтримував добрі стосунки з людьми, серед яких виріс. Одним із найвідоміших політичних заручників був Теодоріх, майбутній король остготів. Приблизно у 7-річному віці його відправили до Константинополя як гарантію угоди між остготами та Східною Римською імперією. У столиці він провів близько 10 років, тобто майже все дитинство та значну частину юності. Теодоріх побачив імператорський двір, римську армію і адміністративну систему великої держави. Повернувшись до свого народу, він не став покірною маріонеткою імперії, але отримані знання допомогли йому згодом створити сильне королівство в Італії та керувати ним за моделлю, яка багато в чому нагадувала римську. Саме тут проявлялася головна суперечність усієї системи. Правитель забирав чужу дитину, щоб контролювати її батька, але водночас виховував майбутнього князя, полководця або короля. Заручник вивчав мову противника, бачив його військо, знайомився з придворними інтригами та розумів, як працює держава зсередини. Він міг повернутися додому прихильником чужої культури і корисним посередником. Проте так само він міг використати отримані знання проти тих, хто його утримував. Схожим прикладом стали Влад і Раду, сини волоського правителя Влада II Дракула. У 1442 році їх залишили при дворі османського султана Мурада II як гарантію політичної покори батька.
Брати вивчали мови, військову справу та звичаї Османської імперії. Однак цей досвід вплинув на них по-різному. Раду зблизився з Османським двором і згодом за підтримки султана став правителем Волощини, тоді як Влад, майбутній Влад Цепеш, перетворився на запеклого противника османів. Їхня історія показує, що виховання заручника при чужому дворі не гарантувало його відданості. Одна дитина могла повернутися союзником, а інша – використати отримані знання у війні проти колишніх господарів. Що ж відбувалося із заручником, якщо договір порушували? Найочевиднішою відповіддю здається страта, і така загроза справді існувала. Проте, вбивство важливого заручника не завжди було політично вигідним. Живого спадкоємця можна було обміняти, використати під час нових переговорів або підтримати як претендента на престол його батька. Мертвий заручник більше не давав жодного впливу. Тому після порушення договору умови утримання могли стати суворішими, а повернення додому відкладалося на невизначений термін. Заручника могли ізолювати, позбавити привілеїв або перетворити на політичного суперника власної родини. Чужий правитель міг оголосити його законним спадкоємцем і спробувати посадити на престол за допомогою своїх військ. У такому разі дитина, яку колись віддали для збереження миру, ставала інструментом нової війни. Для самого заручника це означало життя між двома світами. Він міг роками не бачити батьків, майже забути рідну мову та звикнути до людей, яких удома вважали ворогами. Його навчали чужих звичаїв, релігії, придворного етикету і політичних правил. З часом він міг уже не розуміти, де насправді його дім. Повернення також не завжди означало щасливе завершення. Родичі могли підозрювати колишнього заручника у зраді, вважати його надто залежним від чужої держави або бачити в ньому небезпечного конкурента. Його знання, зв'язки та досвід робили його корисним, але водночас викликали недовіру. Отже, правителі віддавали дітей ворогам не тому, що не цінували їх. Навпаки, вони робили це саме тому, що дитина була найдорожчою заставою, яку вони могли запропонувати. Її присутність при чужому дворі мала довести, що мирний договір є серйозним. Проте ніхто не міг передбачити, як роки, проведені серед ворогів, змінять майбутнього правителя. Він міг повернутися додому дипломатом, який розумів обидві сторони. Міг стати союзником держави, що його виховала. А міг перетворити знання про її армію, двір і слабкі місця на зброю. Тому передача дитини ворогу завжди залишалася небезпечною політичною ставкою. Правитель сподівався отримати кілька років миру, але через багато років до нього міг повернутися вже не той син, якого він колись залишив у чужому палаці.